хочу сказати, що для більшості депутатів у Верховній Раді, навіть серед тих 50, про які говорив шановний Борислав, погоду 30 тисяч чи 40 тисяч гривень, чи додаткових 25-30 не зроблять. З урахуванням середніх зарплат для топ-менеджмента у Києві, це взагалі ерунда, говорячи просто. Однак є етичний момент. І неприпустимо в країні, коли є добровольчий рух, і люди не за гроші, а щоб зберегти суверенітет країни. Багаті люди і бідні люди всі разом йдуть в окопи воювати, захищати країну. Разом з тим, у нас нема такого добровольчого руху в українській політиці, і політики не готові без грошей піднімати цю країну і організувати фронт реформ. Це неприпустимо, і це є ненормальним по відношенню до людей. Я так само мажоритарник. І я так само там кожного місяця бачу очі цих людей, тремтячі руки цих бабусь, які живуть на 1000 гривень, які вчасно платять комунальні платежі, і які мріють хоча б на 10% підвищення пенсії. А робітники, які в нестерпних умовах живуть, працюють на підприємствах, мріють хоча б про якесь підвищення зарплат, щоб влада продемонструвала, чи роботодавець продемонстрував відношення до них, людське відношення. Я вніс пропозицію, законопроект, такий самий законопроект вніс Вілкул, схожий, який розроблений там Федерацією профспілок України, про збільшення прожиткового мінімуму. Ми не отримали підтримку, щоб він був 3300 гривень, а не як зараз там трішки більше 1000. Ми не отримали навіть дискусії, нас навіть не вислухали. Просто взяли і відкинули цю пропозицію. І очевидно, що не внесуть в на розгляд парламенту, і це не буде проголосовано. Я вважаю, що спочатку потрібно провести дуже серйозні, глибокі реформи, перемогти в країні олігархію, вивести із тіні економіку. І тільки тоді, коли депутати зароблять ці гроші, вони можуть дозволити собі якесь невелике підвищення, але разом з підвищенням вчителям, робітникам, селянам і іншим. Я хочу зачитати рішення екстреного засідання Федерації профспілок України. Сергій, можете його сказати в двох словах? Добре, я скажу в двох словах. Ми прийняли рішення про те, що 17 листопада буде проведена велика акція протесту під парламентом. І вимогою номер один буде повернення старих зарплат депутатам. Хочете підвищувати до 40, так само в 4 рази вчителю підвищуйте, так само в 4 рази військовим підвищуйте, так само в 4 рази підвищуйте лікарям.